Вітаю вас, шановне панство, на каналі «Твоя рибалка, ми з України». З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні, коротше, після цих наших карасячих батлів, ну, якщо чесно, ну, знаєте, так. Отакі були, то штуки три взяли, на сковородку кинули, з'їли карась. Ну, непогано. Але це ж не то, щоб цей пакет турбувати. Дуже хотілося спіймати окунця. То спрацюю в магазі, і тут на тобі, на вайбер таке. Ну це ж тільки Димон Михайлович таке може. Опана. Кажу, алло, мужчина, де цю рибу знайшли? Так, каже Юрій, що поруч біля хати, іди там, поїхали. Ну що, сказано, зроблено, поїхали. Але, що Димон сказав мені? Що там, коротше, він подивився передачу, один дядько, достатньо поважний, хоч незважаючи на його роки, класний пацанюра, ну класний все, ловить професійно, молодець. Він каже, він використовував ось такий монтаж. Я говорю, такий, да, то ти звідки знаєш? Я говорю, Димонич, ну років тому багато тому. Мені хлопці розповідали, але це не стосувалося зими. Тобто це стосувалося тоді, коли, ну, срака, ну, риба не клює зовсім, треба якось вийти з нуля. То такий монтаж, каже, от, може спрацювати. Ну і що? І що з цього вийшло, будь ласка, дивіться. Але перед тим підписом на канал, лайкосик і найголовніше – допомога Збройним силам України. Це ті най, які виборують перемогу для нас. Слава Україні! Героям нашим слава! Дивіться! Сьогодні у нас, а що у нас сьогодні, Димон Михайлович? Коротше, вітер у нас сьогодні, але ми знайшли таке болото, де можливо, буде цей, як його, окунець. Тому, о, Димон Михайлович перший цю, як його, спіймав. То ми зробили оснастку, яку я не використовував років 10, хоча про неї знав. Дякую, що один хлопчина, достатньо поважний риболов, нагадав про це. І ми спробуємо тут таке. Синоптики нам кажуть, що сьогодні буде повна срака, тобто десь через якийсь час повинен піти спочатку малий дощ, а потім сніг. То ми от на цьому зламі щось будемо з вами експериментувати. Що в нас за така супер-пупер оснастка? Це такий собі дропшот, який має не тільки груз, а ще й цю, як його, приманку. Тобто така собі догонялка. Асистує мені Ксеста, Лувіас, шнурочок 0,15 ПЄ по Японії. І ми ось таке в місті знайшли болотце невелике, щоб трохи потестувати цей момент. Знаєте, карасячі батли, це, звісно, хорошо,
Відповідає, ми не ловили карася на ямах зимувальних. А чому там його дофіга? Бо там куча фідерістів і цих, як його, поплавочників. Тому там завжди є їжа. А якщо є їжа, то там є риба. Так, панство, що по проводках по цих? Ну, тут таке. Поспішати нікуди не треба. Може, десь півоборота оберта котушенцею трохи цим, як його, кінцівочкою підіграти. Бувають моменти, коли традиційний джиг, ну, зовсім не працює від слова взагалі. Тому тоді і починаються ці забуті моменти. Або відвідний поводочок, або така штукенція. Ну, все те, щоб спіймати рибу. То цікаво. Ну, до речі, є ще така фігня. Хто зможе швидко зорієнтуватися, зрозуміти, що потрібно, як буде сьогодні поводитись хижак, той буде з рибою. Тут нічого нового я вам не відкрив. Знаєте, б хотілося класичного джигу. Але, як кажуть спеціалісти цієї водойми, тут він до одного місця. Цей класичний джиг. Хоча все може бути. Ну, поки що там щось в камишах таке. Дійство якесь процвітає. Ну, то зараз змінимо ваги. Замість 1,8 поставимо щось більш вагоме. І спробуємо дістати. Так, панове, трохи змінюємо. Коротше, тут у нас слагер 1,2. По вагах 3 грами. Підкреслюю. О, попав тоді зовсім так. Як там казали, так, і трохи по верхівкою допомагаємо. То по суті попав по закиду туди, куди треба. Знаєте, панство, після цих лайтів ультри це щось. Ні, ну коли лайти гарні, то і лайти все непогано. Але ультрик. Димон Михайлович хоче спіймати тут щуку, вона тут теж є. Не стільки щука, скільки розповідь про неї. Та, Димон Михайлович? Опа, а це був поклівон, і поклівон був непоганий. А це вже цікаво. Ну, хто там? Давайте перекинемо. Коротше, що буде знизу? Знизу буде колір, ну це ж слім 2 дюйми з болотом, а ось зверху, дивіться, отакий черв'ячок червоного кольору. То ми вже з вами не один раз бачили, як непогано цей червоний колір працює. Тому спробуємо в такому ракурсі. Ну, що вийде, подивимось. До речі, щодо гачка, який стоїть там, ну, на кшталт щось дропшота, я поставив офсетник достатньо малого розміру. Ну, я чомусь вважаю, що так буде непогано. І саме паскудне те, що в магазику є офсетні гачки, але хтось їх не бере із собою. Хтось це, ну, це вже практично зрозуміло. Так. Ми практично докинули до того місця, де цей полосатий дуркує. Льо, хлопчина, ну давай до нас, ну що ти? Ну, зараз все буде. Це тобі Юрічні на просторах Дніпра. По 80 метрів закиди шмаргати. Тут думати треба.
Так, ну. Опа! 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 То панство! То воно! То воно, воно, воно! Боже, як я тебе чекав, хлопче! Ти диви! А чому не низ? То що, не так щось? Це. Ну дивіться, коротше. Ну, по-перше, окунь, я тебе дуже люблю. Зараз я тебе відчіпляю. Та це як його? Дай! Дай приманку. Віддай приманку, кажу. Ну, коротше, у нас все не як цих у людей. Дивіться. О, та красотун! Так, давай туди. Всі казали, що треба. Ну, не то, що треба, а що поклівони будуть на цей, на верхній, як його, на верхню примануху. Ну, у нас трохи все не так. Чому не знаю, та не буду на цьому зациклюватися. Ну, тому що приманка Гатіо Слім в кольорі болото. Це просто щось. Це просто щось неймовірне щось. Да, Дімон Михайлович? Так. А що ви? О, дивіться, дивіться, це блешні пішли. До речі, блешня класного кольору. Я шукаю. Ну давай вже кидай, бо зараз я буду кидати, бо там, там окунці будуть, шмокунці. Та треба кидати ще далі. Ладно. Перший пацанюра в нас є. Тому продовжуємо. Ось там. Ось там вони можуть бути. Ой, ой, як цікаво, дивіться. Та я бачу, бачу. Монтаж працює, але якось не так, як про нього кажуть. Ну, а можливо, навпаки, він працює так, як потрібно. Тобто зверху якась срань по типу того, що ціпляється, а ти потім починаєш працювати з цією. Але я робив оберт. Ну, не знаю. Зараз будемо ці моменти тестувати. Це класнючий кольор. Та й примануха. А треба казати, коли це, як його, розповідаєш про свій силікон, Димон Михайлович, що він класний. Це реклама чи що? Чи факт? Так, я тут підкрався ближче, бо там щось. О, ну поганий закид під цю, як його, під камишину. Коротше, поклівок був тоді, коли я зробив оберт і після оберта зробив, ну, цей тремор верхівкою. Та цікаво. Тобто окунець тут є, він харчується. До речі, цю воду йому почистити, панство, яка була б штукенця класнюча. Чому всі ото там ці бутилки, тобто, сорі, пляшки, там ще якась хренота, там чиїсь труси висять. Я так думаю, що це не тільки в нас таке, якось в Україні чомусь. Мати нормальний, порядний водойм біля хати, який, коротше, це окрема тема для розмов, для діалогу. Поставив файпера, але зеленого кольору, тому що щось зелене якось в пріоритеті сьогодні. Ну, не скажу, що так, що риба вистрибує з води та й гризе, але зараз такий вийшов непоганий закид, вітерець трохи вщух, і в мене
О, дивіться, панце, там щось таке, якась, опа, там щось таке, там щось веселе, і окуняче красотело. О, дивіться, а це вже то правильний товариш окунь. Він спійманий на верхню приманку. Тобто доганялочка спрацювала. Ну, давай, покаж себе. Ой, красотуна, а? Так, ну, до Дімона Михайловича не буду кидати, хай до мене йде. Дякую тобі. Тобто, ще важливо, ну, ми такий попередній висновок робимо, що дуже важливо з цим, як його з кольором. Тобто, зелене болото, ну, там не зовсім болото був, зверху стоїть, але, ну, теж зелене. Тобто, коли трохи тепліше, їй цікаво червоне. Десь щось на кшталт того, що схоже на цього, на мотильочка. Дімонич, акуратно кидаю. А тільки, ну, холодніше є все, її не цікавить. Будь ласка, зелене. Ну, у нас є. До речі, о, сайт. Ось тут отак буду, ні, отак от, поширше трохи. Сайт для приманок. Панство, приманки дійсно непогані, працюють. І це кажу не тільки я, а й ті хлопці, а їх вже багато, які брали, перевіряли і ловлять рибу. Дімонович, я думав, що ти рибу спіймав, а ти воблер собі спіймав. Красиво. Чому мені подобається риболовля на ці новоблера? То дивися збоку і таке розуміння, що чувак постійно рибу ловить, а він просто тягає свою приманку. То зараз достатньо непоганий закид зробив, але поки приманка долетіла, ця стайка вже пройшла, тому треба на упередженні якось робити цей закид. Цікаво риболовлю. Зараз трохи вітерець пристих. Тому є такий момент. 2 грамами покидати. Непогано закид такий зробити. Бо то повна срака. Ну то кидаєш, а воно до тебе летить знов. Ну давай, манюнчику. Там такий черв'ячок. Ой. Усім черв'ячкам черв'ячок. Ого. То не Дімон Михайлович, то який ще хлопчина почав щуку шукати, так? Бачите? Ну, ладно. Так. Ну, що нам? Ну, куди нам? Дивіться, тиша. Пішна. У нас тут трохи дислокація. Дімон Михайлович не витримав. Не стримався. Бо там щука така пройшла, знаєте, таким, як ото, як його. Як торпеда. Ой, Бог ти мій, що там щука виробляє? Дімон, лови її! Коротше, там щука когось спіймала і конкретно до цих, як його, до камиша прижмакала. То таке. А Дімонич там пішов, там і качка, може вона качку хотіла спіймати? Там качечка така малесенька, така манюня, гарнюня, симпатюня. Ці щуки це таке, що ховайся. Ну, коротше, такий собі то бій був. Треба розуміти, що як там щукенці зараз ходять, то цих окунців не буде. Вони ж не дурні підкликати, підходити. То можна трохи
кидати в інше місце, бо там не буде зараз нічого. Коли торпеда там пливе, краще перечекати. Ну дивіться, по цьому, по проводках я не робив півоборта, чомусь мене не дуже так воно зайшло. Можливо, тому що є дуга, вітер, і десь, ну, можливо, так вони є, півоборти, але з урахуванням вітра і дуги, то в мене виходить оберт. І на цьому оберті непогано виходить. Ну, покльовони були от на такий оберт і вібрування верхівкою. Вібрування, ще оберт, вібрування. Можливо, завдяки, ну, цій комбінаційній момент і був спійманий перший окунець, тому що я все-таки відірвав приманку від дна. Ну, і якось воно спрацювало. Але треба сказати, що цей, як його назвати правильно, ну, коротше, цей монтаж працює. Він дійсно працює, коли окунець не хоче активно харчуватися. Ні, він харчується, там в нього суть, то Дімоныч гадюка, там, судячи з цього, як ото у качки у роті була маленька риба, там є чим харчуватися. Тобто там нема такого, що там голодняк сплошний. Там є. Тому наш йому силікон. Ні, ну наш силікон то понятно. То як десерт. О, так треба назвати. Хижачий десерт. Точно, точно, точно. Це коли він поїв смачно. А ще на десерт щось треба гризанути. І тут your fish and baits best of the best. Ой. Підписуйтесь, лайкайте, заходьте до інтернет-магазину, дивіться. Ну а нам що? Швидкої перемоги. Ну і лайкосик за окунців, за оцих двох пацанів.